приміщенні закинутого львівського автобусного заводу обвалилися 4 плити бетонного перекриття. Гуркіт був такої сили, що мешканці прилеглих будинків подумали про землетрус. Гігант машинобудування збанкрутував. Відтак вже кілька років на території жодного працівника. Лише крадії металу та підлітки-сталкери. 10 гектарів землі за 3 кілометри від центру міста Ласий-Шмат. Однак поки там пустка. На цьому відео з дрона видно зруйноване приміщення львівського автобусного заводу. Долі роздроблене вщент перекриття. Гуркіт від обвалу саме цих плит розміром 3 на 9 метрів налякав місцевих мешканців. Столи почали дергатися, все затрусилося, стіни, люстри. Та й все, думали, що якщо взірвалося, то би могло б когось забити і все. Добре, щоб жертв. Тривало секунд, мабуть, 7-8. От. Після чого перелякані вибігли на вулицю. Три плити впало, будинки трусилися, реально. Трьома хвилями пройшло просто. І тут, я думав, що це землетрус. Величезна територія лазу порожніє роками. Єдині, хто тут господарюють – злодюжки. За 3 роки до поліції надійшло понад десяток скарг на крадіжки металу та незаконне проникнення на територію заводу. Хвилюються і батьки, адже підлітки вподобали закинуті приміщення для ігор-сталкерів. Та це ще не все. Місцеві скаржаться, тут ще вештаються наркомани, алкоголіки та безхатьки. Хоча на цій території могли облаштувати сучасний завод чи громадський простір, каже головний архітектор міста. Охочих підприємців урвати цих ласих кілька гектарів землі неподалік центру чимало. Цінність території, в першу чергу, полягає в тому, що вона є між центром і Сихом. Друга цінність – це те, що все-таки вона є на залізниці. В перспективі може стати дуже хорошим транспортним вузлом, власне, для громадського транспорту. Та продати земельну ділянку чи перевести об'єкт на баланс міста неможливо, оскільки територія у приватній власності 60 афілійованих структур лазу. Більшість цих об'єктів вони знаходяться під арештом або в іпотеці перебувають, тобто в заставі в банку. Єдиного власника цього комплексу на Стрийській 45 немає. Чиновники планують провести інвентаризацію земель і знайти усіх власників. Тільки після цього можна планувати, що робити далі. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, Факти, ICTV.